І гараж, квартира, паспорт. Ось із цим пістолетом голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку прийшов на збори мешканців, на яких його хотіли звільнити. Замість розмови у правовому полі почав стріляти. Він поліз у карман. Ми думали, він по телефон, він витягує пістолет і стріляє вгору. Хлопці обкружили його і кажуть, що ти робиш? Тут же діти. Коли другий вистріл? А ось сам підозрюваний твердить, що захищався. Мовляв, уже після зборів на нього напали сусіди і почали бити. Пішов з жіною в магазин. От з цього під'їзду в магазин по морожену дітям. Налетіло чоловік 8. Перший воздух, блін, почали тут мені пи***ть, коротше, вже в якому-то там, этом, уже не знаю, куди-то стрельнув второй раз. Ось ця друга шалена куля влучила в мешканця багатоповерхівки і пробила легеню. Був доставлений чоловік 47 років з огнестрільним раненням. Прооперований, знаходиться в стані середньої тяжкості в торакальному відділенні. Тим часом у поліції кривавий конфлікт кваліфікували як хуліганство. За фактом стрілянини та грубого порушення громадського порядку 38-річним місцевим мешканцям, працівниками поліції розпочато досудове розслідування за кваліфікуючими ознаками, передбаченою частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме це хуліганство. До кінця слідства стрілець проведе в СІЗО. Йому загрожує до 7 років тюрми. Тим часом члени об'єднання співвласників багатоквартирного будинку ініціювали чергові збори. На початку жовтня планують обрати нового голову. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.